Екс-глава Роскосмосу Дмитро Рогозін закликав вимкнути в Росії GPS. Так він і відреагував на те, що в Москві після атаки БПЛА глушать сигнали супутникової навігації. Через це деякі таксі мали збої у роботі. На думку ж Рогозіна, GPS їм потрібен, ну, геть не потрібен, адже хороший водій має знати російську столицю на пам'ять. Можна все це GPS відімкнути. Як глава відомства впевнений, що американську навігаційну систему потрібно було давно заблокувати, а її станції, що розташовані на території Росії, відключити. І у них же ж є ГЛОНАСС, який ніхто ніколи не бачив.